Любі українці, ми знаємо, що вам буде огидно і важко дивитися на обличчя цього диктатора сусідньої країни. Але, на жаль, не весь світ зрозумів, що йому не можна вірити. У цьому відео ми по фактах розберемо його останній публічний виступ. І так, на відео зображення Путіна дійсно підставили на постпродакшені. Ми публікуємо це відео одразу українською, англійською та російською, щоб ви могли показати його родичам та друзям за кордоном. Отож, айда до фактів. Які цілі ми перед собою стоїмо? Перше, звісно, захистити людей, які проживають на Донбасі. Яким способом? Путем демілітаризації і денацифікації України. Придання нейтрального статусу. Відверта брехня. Фото розгромлених окупантами міст та відео вбитих мирних людей краще за будь-які слова покаже, як відбувається демілітаризація та денацифікація методами Росії і який мир несуть війська Російської Федерації. Ось що Росія прямо зараз робить з Україною. Что такое денацификация? Ну, вот я с коллегами западными разговариваю. А чего такое? У вас тоже есть радикалы. Да, у нас есть, но у нас нет в правительстве радикалов. Брехня. А точніше, виправдовування нападу уявними нацистами. Ані в чинних, ані в попередніх органах влади України не було жодного міністра, якого або яку пов'язували б з крайніми рухами. В українському парламенті з 2014 року не було партій, які навіть умовно можна було вважати крайніми правими. Відсутність конкретних прізвищ у заяві та те, що Росія не надала жодних доказів того, що той чи інший урядовець належить до радикалів – ще одне свідчення безпідставності. Спокойно наши военнослужащие работают, делают все для того, чтобы обеспечить безопасность мирного населения. Но, к сожалению, эти бандиты, неонацисты людей не жалеют. Расстреливают даже своих военнослужащих, которые не хотят оказывать вооруженного сопротивления. Брехня. Російська армія та безпека населення – це діаметрально протилежні речі. Саме російська армія нищить українські міста та вбиває українських людей. Ще хуже відноситься к тим людям, которых сами считают своими гражданами. Просто реально, впрямую, прикрываются ими, как живым щитом. Вот в Маріуполі позвонили из правительства, из Киева. Вышли на наших военнослужащих. Предоставьте коридоры для выхода граждан. Конечно, наши тут же отреагировали, тут же приостановили даже боевые действия, там все, смотрели, что происходит. Не выпускают никого. Вы понимаете, что делают? Никого не выпускают. Прикрываются как живым щитом. Ну, кто это? Конечно, неонацисты. Цинічна брехня. Евакуаційний коридор у Маріуполі зірвали російські окупанти, почавши його обстрілювати. Аналогічна ситуація відбувається не вперше. Окупанти порушили попередньо досягнуті домовленості про режим тиші, зробивши евакуацію небезпечною. Є багато доказів того, що саме російські загарбники використовують мирне населення як живий щит. Ми маємо діло не просто з радикалами, з неонацистами. От у нас люди ходят и высказывают свое мнение по поводу того, что им нравится или не нравится в действиях наших на Украине. А там, на Украине самой, тех, которые высказывают, выражают такие же позиции, как наши представители, так скажем, либеральной части нашего общества, у нас есть уже подтверждение. Там їх просто хватають на вулиці зараз і розстрілюють. Брехня або втрачений зв'язок з реальністю. По-перше, правильно говорити «в Україні». Варто це запам'ятати, бо в Гаазі пригодиться. По-друге, саме у Росії заборонили розповсюджувати правдиву інформацію про війну в Україні з загрозою реального строку у 15 років тюрми. Саме в Росії неможливо вийти на мирні протести. За рейтингом свободи преси Росія посіла 150 місце із 180. У Росії вже заборонили доступ до Фейсбук, Твіттер та Ютуб. І це далеко не всі обмеження свободи слова в Росії. По-третє, жодних фактів розстрілів будь-кого за будь-які позиції в Україні, звісно ж, не наведено. В цій операції приймають участь тільки
профессиональные военные, офицеры и контрактники. Призывников нет ни одного, и мы не планируем это делать. Значит, повторяю еще раз, в этой операции принимают участие только мужчины, которые добровольно сделали для себя очень ответственный выбор в жизни – защищать Родину. Они выполняют эту задачу с честью. Знову брехня. Представники Пентагону заявляли, що більшість російських військових в Україні – це молоді призовники, які погано навчені та не підготовлені до повномасштабного штурму. Служба безпеки України опублікувала відео зі зверненням полоненого підполковника Росгвардії, який розповів, що під виглядом навчань в Білорусі готувалося вторгнення в Україну. Крім того, за свідченням ще одного полоненого окупанта, у російських військових забрали телефони та документи, видали їжі та води на 3 дні, і відправили воювати з Україною.